Перечинно карантинні. Від 25 березня у місті закрили усі ринки та торгівельні майданчики. Наразі працюють аптеки та близько 20 продуктових магазинів. У продажі вже доступні маски та санітайзери. В аптеках для відвідувачів встановлені засоби для дезінфекції рук. На підлозі спеціальні наліпки для дотримання дистанції. Масочки ми в наявності зараз маємо по 19 гривень за штучку. Маємо трошки респіраторів нам завезли. Маємо різні дезрозчини, парацетамол в наявності. Деколи, чесно, не звертають увагу на наліпочки, тоді виходимо в зал і просимо зберігати дистанцію. За словами аптекаря, люди заходять рідше, ніж зазвичай. У місті розповсюдили 5 тисяч інформаційних бюлетнів з карантинними правилами. Банківські установи щоденно дезінфікують термінали та банкомати. Вхід до продуктових тільки у масках і не більше 5 осіб. Я вважаю, що більше потрібно хворим людям дотримуватися дистанції, одягати маски і самоізолюватися. Людям похилого віку, які не матимуть маски, видаватимуть їх безкоштовно. Біля кас встановили захисне скло та дезінфектори для відвідувачів. Більше роботи стало. В рукавичках, масочках цілий день. Працівники Перечинського відділення Нацполіції спільно з медиками проводять перевірку громадян, які повернулися з-за кордону. На дотримання умов самоізоляції. 31 березня зафіксували перше порушення. Один із наших жителів, повернувшись з Угорщини, підписавши зобов'язання про самоізолювання, але вештався по Перечину та по селі Ворочів. Такий дзвінок нам поступив на гарячу лінію, ми передрасували відділення поліції і на нього склали протокол. Відомо, що чоловік не одружений, учасник АТО нещодавно повернувся із заробітків. Містян закликають бути обачним та не контактувати з чоловіком. За порушення умов самоізоляції його притягнуть до адміністративної відповідальності. Санкція цієї статті передбачає штраф для громадян в розмірі від 17 до 34 тисяч гривень і для посадових осіб від 34 до 170 тисяч гривень. У зв'язку із заходами безпеки міська рада зобов'язала підприємців контролювати температуру тіла у своїх підлеглих. Даний термометр використовується для вимірювання температури співробітників нашого магазину. Місцеві волонтери взялися допомагати людям похилого віку. Одна з місцевих фірм готує обіди, а небайдужі розвозять їх двічі на тиждень по території Перечинської громади. 245 чоловік маємо таких, що ми їх зараз доглядаємо, а крім того, у циганський табор ромське населення завозять ще 100 окремо порцій. Кожен третій день ми приїжджаємо, отримуємо обід згідно списку бідним, одиноким, старим і інвалідам і розвозимо їм по домам. Міністерство охорони здоров'я дозволило владі на місцях відкрити продуктові ринки під час карантину. Відновлять роботу і в Перечині, але на певних умовах, зокрема, збереження безпечної епідеміологічної ситуації у районі. На цих торгових місцях тут не буде дозволено продаж власної сільськогосподарської продукції, бо тут важко дотриматись тих вимог, які встановлені МОЗ. Але от всі павільйони, які є стаціонарні, то вони можуть працювати і з умовою, щоб не викладати продукцію на вулицю. Самі ж підприємці повинні контролювати кількість відвідувачів у магазині. Наразі жителів громади закликають залишатися вдома та з розумінням ставитися до карантинних обмежень.